Так, вот Грушчанский ставок. Вместо ставка вот такая маленькая копанка осталась. И пасутся коровы там где-то, я бачу. Сейчас посмотрим. Так, вон коровы пасутся. Прямо на дне ставка. Ну что, Женя, вот я тут в детстве, 40 лет назад, вот там везде, оце був ставок, от де деревья так радіусом ростуть, це був все ставок. Да, то все то була вода. Я там плавав, а там десь я ото ліс, ото там, де то бабина хата. Вот, ото в конце там ото ліс хвойний, бачите, такі, ото там бабина хата десь під лісом. Прабабина твої прабаби. Вот. Ну, а тепер посеред ставка корову пасуть. Да. Чуєш, Оксана, може Женя візьме тут, візьме відео і... Поверніть направо. Через 600 метров поверніть налево. Налево.
Так, центр Гуцького. Це продуктовий магазин, а це був тут сільмах. А це до дідової хати дорога. Так, а це тут кладбище. Так, а це що я не помню. Що написано? Грудське лісництво. А це дід постійно сюди ходив, там пилорама була за лісництвом. Це він тут чи робив, чи що, непонятно. Не помню. На пенсії постійно ходив сюди. Так, да, отут дорога направо, чи там, чи тут оце. Чи вже перекрили її. Ну все, розвертаємося туди. А що це написано? Це комора. Комора, так. Да. Що? Ну куди їдемо? Батурин чи Кролевець їсти? Батурин, куди нам ближче до куди нам їхати? Зараз подумаємо, давай. Коли нам до отеля ближче? І давай зараз станемо, вийдемо, подумаємо, що. До отеля? Ну давай, зараз підійду. По дорозі до отеля, якщо нам приїздимо, то щось добер... Ну, дивіться.